Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська з Микитою або Ukrainian with Mikita. Тепер вам не потрібно шукати якісь канали, подкасти, щоб слухати українську мову, якщо ви людина, яка вчить українську як іноземну. Тут я даю вам на 10-15 хвилин невеличкі, коротенькі відео, подкасти, де я підбираю кожний раз різні теми для того, щоб покращити ваш словниковий запас. Ви можете чути, як я будую речення, як я вимовляю слова, яке в них закінчення і так далі. Тому, якщо хочете підтримати цей канал, можете знайти посилання в шапці профілю цього каналу Buy Me a Coffee, і тим самим це дасть мені зрозуміти, що все, що я роблю, не даремно. Дякую. А сьогодні ми поговоримо про українську діаспору. Це не просто люди, які опинилися за межами батьківщини. Це цілі покоління, що зберегли мову, культуру, традиції та національну свідомість навіть на іншому континенті, в іншій країні, в іншій реальності. Українці розселилися по всьому світу. Від Канади і США до Аргентини, Австралії та навіть далекої Бразилії. У кожному куточку землі, де вони опинялися, вони не просто адаптовувалися, а залишали свій слід, впливали на суспільство, будуючи церкви, засновувавши школи, створювали громади і передавали наступним поколінням частинку рідної землі. Однією з найдавніших хвиль української еміграції була міграція до Західної Європи ще в XVIII столітті. У той час багато українських інтелектуалів, духовних діячів та військових опинилися за межами України. Деякі з них, як от козаки після поразки у визвольних війнах, знайшли притулок у Франції, Австрії, Німеччині. У Відні, наприклад, українці заснували наукові товариства, яке зробило великий внесок у розвиток української літератури. Але, мабуть, наймасовіша хвиля еміграції почалася наприкінці 19-го, на початку 20-го століття. Саме тоді тисячі українців із західних регіонів, насамперед із Галичини, Буковини та Закарпаття, вирушили за океан у пошуках кращої долі. Канада стала однією з головних країн, які прийняли українських переселенців. Спочатку вони працювали на фермах, займалися важкою фізичною працею, але згодом стали повноправними громадянами своєї нової країни. Сьогодні Канада – це одна з держав, де українська громада є найвпливовішою. У містах, таких як Торонто, Вінніпег, Едмонтон, Монреаль, можна знайти українські церкви, культурні центри, школи. Канадський парламент навіть визнав українців однією з державотворних націй країни. Не менш потужною була еміграція до США. Наприкінці 19 століття українці оселилися в промислових містах, таких як Чикаго, Детройт, Філадельфія, Клівленд. Багато хто працював на сталеливарних заводах, у шахтах, на будівництві залізниць. Але згодом з'явилися й українські бізнесмени, викладачі, митці. Один із найвідоміших американців українського походження – Ігор Сікорський, авіаконструктор, який створив перший у світі серійний гелікоптер. Саме українці заснували в США численні громадські організації, серед яких Український конгресовий комітет Америки, що й досі активно підтримує зв'язки з батьківщиною. Після Другої світової війни почалася нова хвиля української еміграції, і цього разу вона мала зовсім інший характер.
українці, які пережили воєнні лихоліття, прагнули знайти безпечний притулок. Багато з них оселилися в Німеччині, Великій Британії, Франції, Австралії, Аргентині. Саме тоді виникли українські школи за кордоном. З'явилися театри, літературні товариства, газети українською мовою. А в Австралії, наприклад, українці створили цілі поселення, відкрили культурні центри в Мельбурні, Сіднеї, Аделаїді. Цікаво, що українська громада в Аргентині теж має давню історію. Перші переселенці прибули туди ще наприкінці 19 століття. Сьогодні в Буенос-Айресі можна знайти українську церкву, українські школи, а в аргентинському містечку Апостолес навіть проводять фестивалі української культури. Так само і в Бразилії, де українці створили свою культурну автономію у штаті Парана. Досі в багатьох бразильських селах люди говорять українською, святкують Різдво та Великдень за українськими традиціями. Українська діаспора в країнах Східної Азії, таких як Китай, Гонконг та Японія, має давню історію. Перші українці почали з'являтися в Китаї наприкінці 19 століття, особливо під час будівництва китайсько-східної залізниці. Вони оселилися в містах Харбін, Далянь та Шин'ян, де створювали культурні організації, школи та товариства. У 1917 році в Харбіні українська громада активно підтримувала національний рух, а в 1930-х роках кількість українців у Менджурії сягала десятків тисяч. В Японії українська громада невелика, але згуртована. У 2000 році було засновано товариство «Краяни», яке об'єднало українців навколо культурних ініціатив. Важливими подіями стали відзначення ювілею Тараса Шевченка, мегамарш у вишиванках у Токіо та пам'ятні заходи, присвячені історичним подіям України. Також у Японії діє українська школа «Джерело», що допомагає зберігати рідну мову та культуру для дітей діаспори. Серед видатних емігрантів я назву декілька. Володимир Горовець, народжений у Києві, прославлявся у США як один із найгеніальніших піаністів ХХ століття. Його унікальна техніка та емоційність гри зробили його легендою світової музичної сцени. Киянин Серж Лифар після переїзду до Франції став видатним балетмейстром і реформатором балету. Він очолював Паризьку оперу та змінив підхід до класичної хореографії, зробивши її більш сучасною. Олександр Архипенко, який народився в Києві, став у США новатором у світі скульптури та одним із засновників кубізму. Його експериментальні форми та техніки змінили уявлення про скульптуру в ХХ столітті. Любомир Романків, уродженець Жовкви. Після переїзду до США зробив революцію у сфері комп'ютерних технологій. Саме він розробив магнітні голівки для жорстких дисків, що стали основою для розвитку сучасних комп'ютерів. Георгій Кістяківський, виходець із Києва, відіграв важливу роль у розвитку ядерної фізики в США. Він брав участь у Мангеттенському проєкті, який привів до створення першої атомної бомби. Що ж, пропустимо цей момент. Олександр Шульгін, народжений на Рівненщині, став у Франції відомим дипломатом. Він активно працював над міжнародним
визнанням України у першій половині ХХ століття. Віра Вовк, уродженка Борислава, переїхавши до Бразилії, стала відомою письменницею та перекладачкою. Вона присвятила своє життя популяризації української культури в Латинській Америці. Богдан Гаврилишин, який народився на Тернопільщині, у Швейцарії став відомим економістом і членом Римського клубу. Він був радником урядів багатьох країн і працював над стратегіями сталого розвитку. Мирослав Стичишин, виходець із Львівщини у Канаді, прославився як архітектор, який спроєктував численні українські церкви, зберігаючи традиції сакрального будівництва. Петро Капиця, чиє коріння пов'язане з Волинню, у Великобританії здобув світове визнання як фізик. Його дослідження в галузі надплинності принесли йому Нобелівську премію. Оксана Линів, уродженка Бродів, стала першою жінкою-диригентом знаменитого Байройцького фестивалю в Німеччині. Її талант і майстерність відкрили нову сторінку для жінок у світовій диригентурі. Марія Башкирцева, яка народилася на Полтавщині, переїхала до Франції, не стала талановитою, стала талановитою художницею. Її картини та щоденники, сповнені емоційних переживань, стали унікальним культурним феноменом. Софія Яблонська, родом зі Львівщини, прославилася у Франції як одна з перших українок-мандрівниць. Вона подорожувала світом, писала книги і змінила документальні фільми. Тобто знімала документальні фільми, знайомлячи світ з Україною. Що ж, українська діаспора не лише зберігала традиції, а й впливала на країни, де проживала. Наприклад, у Великій Британії українці відіграли значну роль у політичному та культурному житті. Вони заснували Український інститут у Лондоні, створили потужні дослідницькі центри, а деякі навіть стали членами британського парламенту. Сьогодні українська діаспора залишається потужною силою, яка підтримує зв'язок із батьківщиною, розповідає світові про Україну, допомагає культурно, економічно, політично. Українські громади за кордоном – це не просто люди, що виїхали. Це цілі світи, у яких жива Україна, навіть якщо вони за тисячі кілометрів від її кордонів. Ось так, друзі, пишіть свою історію. Можливо, ваш шлях до вивчення української почався саме з того, як це часто буває, що ви познайомились з якимось емігрантом в вашій країні з України. Ну і ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі, поширюйте це відео. Це дуже допомагає дати іншим людям цю інформацію про цей канал. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Бувайте!